безсмертний. Ти живеш вічно. Після краску загублених буйках Олімпіад. Спорт. Ти урочистий провісник весни людства. Весни, коли зароджувалось захоплення від гармонії розуму і сили. Доброго дня, дорогі ліцеїсти, працівники ліцею, шановні гості. Сьогодні ми зібралися тут, аби вшанувати славу і велич спорту. Урочистість, присвячена спорту, оголошується відкритою. За традицією, на церемонії відкриття Олімпійських ігор запалюють Олімпійський вогонь. Олімпійський вогонь – це символ, що об'єднує всіх людей на планеті. І важливим фестивалем спорту є Олімпійські ігри. Олімпійські ігри – найважливіша подія в житті спорту. Сьогодні ми маємо унікальну можливість із деякими олімпійцями навіть поспілкуватися. Це Григоренко Катерина. Вітаємо! Ляшенко Ігор. Коваленко Назар. Вікторія. Писар Євген. Ще раз привітаємо їх оплесками. Для вас, шановні олімпійці. Сьогодні на наше урочисте зібрання завітали шановні гості. Васильонок Сергій Володимирович. Відділення Національного олімпійського комітету. Целюра Олександр Васильович. Заступник начальника Київського обласного відділення комітету з фізичного виховання та спорту. Матвієць Валерій Миколайович. Начальник відділення у справах фізичної культури та спорту Білоцерківської міської ради. Качуровський Віктор Семенович. Керівник навчально-дитячого кабінету фізичної культури та доприземної підготовки. До вітального слова запрошую Васильонка Сергія Володимировича. Прошу. Доброго дня. Дозвольте від Київського обласного відділення Національного олімпійського комітету України привітати вас всіх з цим чудовим святом спорту. В цьому чудовому обласному навчальному спортивному закладі, який виховував вже скільки олімпійців. Тому всім бажаю успіхів. Рівняйтесь на своїх олімпійців, чемпіонів, колективу закладу і особисто керівнику. Побажати крепкого колективу, бо це нелегка дуже така справа, виховання. Я запрошую методиста спортивної частини Анну Сергіївну, яка проведе вікторину серед вас, шановні майбутні олімпійці. Я задаю питання, а ви даєте відповідь. За відповідь буде нагорода, медаль. Але я буду підходити лише до тих, хто підніме руку. Зрозуміла? Отже, перше питання. Найвища нагорода для переможців Олімпійських ігор, ще не договорила питання, у стародавній Греції. Лавровий вінок. Молодець. Хоч і не золота, але медаль. Країна, в якій зародилися Олімпійські ігри. Ліс рук, які так. Молодці! Але медаль має бути одна. Так. Наші учні-ліцеїсти готувалися, і їх дуже багато цікавить запитань, адже кожен з них прагне досягнути
високих результатів, взяти участь в Олімпійських іграх. Скажіть, будь ласка, яке ваше хобі, крім заняття спорту? Так. Я слухаю музику. Дякую. Моє хобі, я люблю себе удосконалювати, читаю книги, подобається. Хожу на різні заняття, в тому числі там, може, якась йога. Моє хобі – це також музика та активний відпочинок з друзями. Я вишиваю бісером та полюбляю читати книги. Що нам кортить побачити, а можливо відчути. Прошу, сюрприз. Я хочу ще запросити до вітального слова Целюру Олександра Васильовича, заступника начальника Київського обласного відділення Комітету з фізичного виховання та спорту. Доброго дня, шановні діти, гості, олімпійці. Я хочу сьогодні вас привітати з цим олімпійським святом, заходом, олімпійським уроком у Київському обласному ліцеї інтернаті фізичної культури і спорту. Хочу побажати вам здоров'я, спортивної наснаги і кожному з вас піднятися на вищу ступінь олімпійської арени. Зараз така в нас теж гарна традиція залишити свої спогади у нашій книзі. Сахну Вікторію та Ігоря Списака на спортивну алею, щоб посадити дерево. Да, спасибо. Да, вот.